Прогноз погоди на неділю, 27 листопада. Схід сонця – 7 година 11 хвилин. Захід – 16 година 8 хвилин. Місяць у Скорпіоні – 28 місячна доба. За народним календарем, 27 листопада відзначається День апостола Пилипа. Погода цього дня багато в чому визначала майбутній врожай. Іній на Пилипа – до врожаю вівса, дощ – пшениці. Якщо хмарне небо чи випаде сніг – до негожого травня. Іній на деревах – до морозу, туман – на відлиги. А якщо вночі був іній, в день сніг не випаде. Прислуховувались і до пернатих сусідів. На Пилипа ворона каркне – до відлиги. А ось якою буде погода 27 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 27 листопада 2016 року у Миколаєві та області весь день буде хмарно. Без опадів. Вітер південно-західний. Від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 89%. В Миколаєві нічна температура плюс 2 градуса, а в день плюс 7 градусів. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується 0 плюс 5, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 4-8 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.